Одесская таможня перестанет сотрудничать с некоторыми импортерами. Об этом заявила Юлия Марушевская. Речь идет о компаниях, которые искажали данные в декларациях и давали взятки за быструю растаможку. Несмотря на то, что такие импортеры приносили в регион крупные средства, таможня будет работать только с честными компаниями. Для нас такие нечестные прибутки не потрібні. Це брудні гроші, і я впевнена, що гарними сервісами, запровадженими нами, нам вдасться надолужити ті надходження в одеський в бюджет, в державний бюджет. Конкуренція за принципом, хто нижче оформиться і хто більше грошей сюди занесе, такого більше не буде. Не треба більше сюди носити грошей. Це більше не працює.